Інфекційне відділення 7-ї лікарні Кам'янського вже оснащене усім необхідним, щоб лікувати хворих на COVID-19. Тут обладнали 30 боксів на 60 недужих. Також на сьогоднішній день ми повністю освободили 7-етажне здання, куди також в случае, не дай Бог, необхідності ми будемо доставляти больних. Сьогодні ми передали після ремонту 3 відремонтовані кислородних апарата. Допомогу в ремонті оказала наш відділ прокуратури. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, місто готове протистояти коронавірусній недузі. Кам'янське вже має 18 апаратів штучної вентиляції легень. Ще 3 передасть область, 10 придбають меценати. 7-я больниця міста Кам'янського також включена в список опорних больниць для оказання допомоги. Тому, як тільки буде заповнена 21-я больниця, 7-я больниця готова приймати хворих на COVID і хворих з підозрінням. Готуючи 7-му лікарню Кам'янського до боротьби з коронавірусом, зміцнили не лише її матеріально-технічну базу, а зібрали тут найкращих фахівців. Зокрема, перевели медиків з 9-ї лікарні, які вже мають досить у боротьбі з інфекційними захворюваннями. У нас є огромний опыт лечения таких пациентов с вирусными пневмониями. У нас в те эпидемии были одни из лучших результатов в области. Палати у 7-й лікарні розподілені для пацієнтів з підозрою на ковід та хворих з позитивним тестом. Персонал лікарні також поділили на групи, аби мінімізувати контактування. Подбали про забезпечення медиків засобами індивідуального захисту. На сьогодні достатньо кількість средств індивідуальної захисту для персоналу, то, що є краєугольним камнем на сьогодні во всьому світі. Вот. І персонал защищений, і, в общем-то, у нас нет проблем с персоналом, который отказывается работать или сомневается в том, что он будет защищен. Станом на 13 квітня у Кам'янському 5 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Двоє кам'янчан під наглядом медиків у 7-й лікарні. Ще стільки ж вдома на самоізоляції. Одна людина – у 21-й лікарні Дніпра. На сьогодні з міського бюджету на боротьбу з коронавірусом загалом виділено 30 мільйонів гривень. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».